Зима потроху міцнішає, у пів-України вже засніжило, стовпчики термометрів перетнули позначки за мінус. Тож, чи готові українці до приходу холодів і як зустріли перший сніг у Києві? Юрій Куци розкаже далі. Зима прийшла. Пів України засніжило. Дочекалися на перший сніг і кияни. Відчуття дитинства. Сніжок перша. Хоч якась радість, знаєте, в цьому всьому. Знаєте, ця осінь вже трошки надоїла, коли болото, туман, холодно. Хочеться щось такого неймовірного, білого і святкового. Діти радіють, я також можна прогулятися. Та от кур'єр Богдан не розділяє такі позитивні емоції, адже замовлень стало більше. А його електровелосипед від низьких температур їздить гірше. А й відповідно працювати важче. Рази так 3-4. Дороги, пробки і так далі, ДТП, аварії, все що завгодно. Обличчя комунальників від щастя теж не світяться. Для них перший сніг – щорічне випробування. Ще багато роботи зараз. Звісно, вистачає перший сніг. Подряд, без перекуру. Василь розповідає, були готові. Як тільки засніжило в столиці, одразу взялися до роботи. А багато людей сьогодні вивели на роботу? Машина, техніка вся, і суточні, всі, і асфальтіровщики посипають, всі збираю, везде. Все. За офіційними даними, на вулицях міста працює 297 одиниць техніки «Київавтодору». Тротуари і зупинки розчищають від снігу близько 300 працівників комунальних служб столиці. Незважаючи на розчищені дороги, в столиці вчора трапилося 46 ДТП. Київська патрульна поліція повідомляє, що в цих ДТП травмувалися дві людини і одна загинула. Тому правоохоронці вчергове наголошують, що вкрай важливо вчасно замінювати шини відповідно до сезону. Юрій Куцей, Олександр Кругліков. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».